Все. Прощай, Молдовка. Не прощай, а до свидання, до побачення. Надіюсь, знову приїду. Їдемо. Нейтралка. Скоро наша Україна. Що ти плакати? Не знаю, тому що наша. Зараз буде посередині різки, ти вже в Україні. Давай туристку вже мені, щоб я була в Україні. Риска. А он справа Днестр. Справа Днестр. Место. Фото широченное. Ох, мощь, краса. Где Риска проехала? Все, я уже дома. Всем привет! Я в Украине.